Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білиш. Блокадний місяць. Жителі села на Рівненщині залишилися без продуктів і меддопомоги. Чому ніхто не може туди доїхати? Беззахисні. На Львівщині нашестя гадюк, а сироватки від їхніх укусів у лікарнях немає. Як рятують пацієнтів? Пече і заливає. Німеччина потерпає одночасно від спеки і ураганів із величезним градом. Коли погода отямиться? Розлучення перед розлученням. Шотландія хоче незалежності від Британії, домовляється з ЄС за спиною Лондона. Про що? Невдалий жарт глави держави. Так представник президента сьогодні назвав передвиборчі обіцянки Володимира Зеленського щодо зниження тарифів. Чому Андрій Герус саме так розтлумачив меседж тоді ще кандидата у президенти Зеленського? Та чи є ще надія, що суми у платіжках зміняться? Розкажуть наші кореспонденти. Ні обіцянок, ні пробачень – це був один із написів на білбордах під час передвиборчої кампанії Володимира Зеленського. Та сьогодні політичні та медіаексперти замислилися, чи не стануть ці слова пророчими. А все після заяви представника президента в уряді Андрія Геруса щодо однієї з наболілих тем – тарифів. Зеленський напряму ніде не обіцяв зниження тарифів. Хоча розуміємо, і він розуміє, і всі ми розуміємо, що це є проблемою сьогоднішні тарифи. Зеленський жартував про тарифи, що вони високі. Зеленський жартував про Роттердам Плюс, що це несправедливо, що це корупційна формула. І я теж так думаю. Але прямих обіцянок він дійсно не давав. Реакція на такі заяви представника президента не змусила себе довго чекати. Обурилися навіть політики. Як вам м'якше сказати? Я до цього відношусь так же, як і ви. Ну, во-первых, жара. Да? Може, що-небудь таке. Да? Я даже не понимаю логики происходящего. То есть я очень люблю Зеленского, мне очень нравится. Только мне нравится тот Зеленский, который обещал нам мир. Мне нравится тот Зеленский, который обещал помочь экономике. Сейчас что получается? Экономики нема, потому что он пошутил. Тарифы хай остаются. Мира нет, потому что он пошел в НАТО, поцеловался с этим там и сказал, что мы теперь идем в НАТО. Я читал три раза, написано, НАТО это не страшно. Никаких экономических изменений не будет, ничего опять идем в... Пізніше ж представник президента вибачився. На своїй сторінці у Фейсбуці Андрій Герус написав, фраза була невдалою. Через брак досвіду, зокрема, і в спілкуванні з журналістами. Мовляв, президент вже двічі скликав нараду, де обговорювали можливість знизити тарифи для населення, не спричинивши інфляції та економічної кризи. Без жартів та невдалих фраз, чи можливе в Україні зниження тарифів? На це питання з'явилася відповідь ще минулого тижня. Представники опозиційної платформи «За життя» в Росії домовилися про закупівлі газу напряму. Та ще й на 25% дешевше, ніж зараз. Як працюватиме ця схема, сьогодні в Харкові детально розповів засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Ми дуже добре продвинулись в часті заключення прямих контрактів на закупку російського газу зі зниженням стоїмості на 25%, і це підтвердив руководитель «Газпрома», від тої ціни, по якій газ покупається сьогодні. Я вважаю, що це абсолютно правильно, тому що той же російський газ сьогодні проходить через Україну, через Словакію, доходить в Австрію, а потім завозиться оттуда в країну обратно на 100 доларів дорожче, ніж якщо б він покупався по прямим контрактам на восточній границі. А что это значит? Это значит, что коммунальные тарифы мы в состоянии снизить, потому что цена максимального газа для всех категорий, для населения, для коммуналки, для промышленности будет максимум 3800 гривен. Это значит, что будет снижена цена на хлеб, на сахар, на все продукты, где газ присутствує як енергетична составляюча. Російський газ можна було б закуповувати через приватну компанію. Про це в ефірі одного з телеканалів заявив представник президента Володимира Зеленського Андрій Герус. Він заявив, що лідери опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко та Віктор Медведчук могли б створити фірму, яка зможе укласти угоду з «Газпромом» і поставляти блакитне паливо до України.
Если господин Бойко и господин Медведчук договорились о какой-то цене газа, им надо немедленно эти договоренности покласть, положить на какую-то бумажку, подписать договор. Вы же занимались раньше газовым бизнесом, вы понимаете, что газом могут торговать частные компании. Поэтому они могут организовать компанию, купить этот газ в «Газпрома», протранспортировать его в Украину и продать конечным потребителям. Така заява виглядає досить неочікувана, адже у понеділок речниця президента дуже дивувалась, чому політики вже двічі їздили до Росії, а реакції з боку правоохоронців на це немає. Отже, чию фразу представників президента можна вважати жартом чи невдалою фразою? Або там і дійсно вирішили пристати на пропозицію опозиціонерів? Ксенія Вовк, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер». Провести вибори Верховної Ради треба якомога швидше, так вважає Святослав Вакарчук. Про це повідомило у прес-службі партії «Голос». Політсила заявляє, що підтримує будь-яке рішення Конституційного суду щодо указу президента про розпуск парламенту. Водночас, за словами Вакарчука, ще 3 місяці діяльності нинішньої Ради – це погано для країни. Стара Верховна Рада перетворилась на суміш приватних армій олігархів. Це треба змінити. Саме тому партія «Голос» пропонує одним з перших законопроєктів – закон проти олігархів. Цей закон змінить правила в українській політиці. Ще 3 місяці старої Верховної Ради – це ще 3 місяці очікування нових правил. Це ще 3 місяці життя за правилами старими. І хоча учасники перегонів вже стартують із гаслами та програмами, Конституційний суд поки що не висловився щодо легітимності указу президента про розпуск парламенту. На думку голови політради партії «Опозиційна платформа за життя», робота нинішньої ради справді була неефективною, а довіра до народних обранців вкрай низька. Утім, останнє слово зараз за КС, підкреслив політик. Ну, якщо говорити по суті даної проблеми і по поводу того, що буде прийнято Конституционным судом, я бы хотел сказать, что, наверное, звездный час для Конституционного суда – это слишком громко в этой ситуации. Но это действительно важно. Важно в том плане, что вопрос заключается в том, или это будет решение юридическое в соответствии с Конституцией, или это будет просто политическое решение с учетом духа времени, последствий президентских выборов, преддверия парламентских выборов и других вопросов, которые составляют сегодня, по всей видимости и со всей уверенностью я могу об этом говорить, политический кризис в стране. На 6 депутатських клонів у виборчому списку мажоритарників на одному зі столичних округів можуть з'явитися відразу 3 однакових прізвища. Це вже 2-й подібний випадок. Подібна історія сталася в Одесі. На одному із округів кандидат змінив власне ім'я, щоб стати тезкою фаворита перегонів. Що ж відбувається у Києві, знає Даніл Снісар. Інформацію про те, що від Святошинського району балотуватимуться 2 братів-однофамільців, розповсюдила сьогодні низка інтернет-ЗМІ. Павло та Олександр Третьякови – самовисуванці від 219-го мажоритарного округу. Обидва уродженці Іркутська і далекі від політичного життя. Павло Третьяков – викладач фізри, його молодший брат Олександр – безробітний. За дивним збігом чоловіки балотуються на окрузі, де у 2014-му переміг нардеп Олександр Третьяков. Він вже готує документи для участі у позачергових виборах. У команді нардепа вважають, що проти нього задіяли політтехнологію, аби ввести виборців в оману і зменшити шанси на отримання мандату. Ми маємо приклади застосування брудних передвиборчих технологій. Одна з таких технологій – це клонування кандидатів в депутати. Коли на одному окрузі реєструється кілька кандидатів з однаковим прізвищем. Ну, зазвичай ця технологія вона застосовується проти лідерів перегонів. Мета цієї такої брудної технології полягає у тому, аби відкусити кілька відсотків у основного кандидата. Викликає підозрою обраний братами Святошинський округ. Ми провели власне розслідування і з'ясували, що у цьому районі вони ніколи не проживали. А зараз прописані у протилежній частині міста на Троєщині в одній з багатоповерхівок. Вирішуємо особисто поспілкуватися із Третьяковими. Вдома ми нікого не застали, сусіди ж не на камеру кажуть, що про політичні наміри чоловіків чують вперше. Зазвичай такі, як я б сказала, горе кандидати, вони не ведуть свою передвиборчу агітацію, вони не беруть так активну участь у кампанії, адже в них одна єдина мета – це нашкодити основному рейтинговому кандидату.
Избирательная комиссия не имеет права отказать в регистрации или снять с регистрации кандидата, чье имя и фамилия и отчество совпадает с другим кандидатом. К сожалению, наши законодатели не придумали такой возможности. А от відповідальність двійники навряд чи понесуть. Доти в Україні жодного прикладу покарання. Хоча, за словами юристів, домогтися зняття таких кандидатів з виборів цілком можливо у суді. Єдиний шанс для реального кандидата, который считают, что против него выставлены клоны, это попытка обратиться в суд с тем, что избирателей вводят в заблуждение, и статья мошенничества, и статья попытка изменить результаты голосования Уголовного кодекса может здесь быть применена. То есть уголовное производство точно можно быть возбуждено. Можна ли дойти до приговора? Ну, поки таких прецедентів в Україні не було. Експерти ж вважають, що повне знищення технології використання кандидатів-клонів можливе. Для цього парламентарії мають ухвалити низку змін до законодавства. Даніл Снісар, Ірина Громова, подробиці, телеканал «Інтер». Тим часом з'явився свіжий передвиборний рейтинг політсил. Отже, якби голосування відбулося найближчої неділі, у Раду пройшли б 5 партій. Про це свідчать дані опитування соціологічної групи «Рейтинг». Які саме політсили готові підтримати українці, дивіться у нашому матеріалі. Отже, серед тих, хто має намір голосувати і визначився за даними соціологів, є п'ятірка, що проходить до парламенту. Політсила чинного президента Володимира Зеленського, «Слуга народу». За неї готові проголосувати майже 48% виборців. Понад 10% у опозиційної платформи «За життя», а у Європейської солідарності – майже 8%. Трохи менше у Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», і майже 6,5% респондентів є прихильниками партії «Голос» та її лідера, музиканта Святослава Вакарчука. А от серед аутсайдерів партія «Сила і Честь» Ігоря Смішка з понад 4%, у радикальної партії Олега Ляшка вдвічі менше, як і у громадянської позиції Анатолія Гриценка. Рейтинг інших партій менше 2%. Серед них партія «Українська стратегія», «Свобода» та «Опозиційний блок». Зокрема, ця політсила набрала трохи більше 1%, а це, до речі, майже у 10 разів менше, ніж в опозиційної платформи «За життя». Україна нарощуватиме співпрацю із Європейським банком реконструкції та розвитку. Про це президент Зеленський заявив під час зустрічі із делегацією ОЄБРР. Він подякував за те, що банк залишається найбільшим інвестором України, і запевнив, що налаштований на проведення реформ та боротьбу із корупцією. На Донбасі сьогодні 12 обстрілів. Бойовики застосовують заборонені калібри 82-го та 120-го міліметрів. Найчастіше із важких мінометів били по українських позиціях поблизу Горлівки. Утім, вогонь триває майже по всій лінії розмежування. Наші військові дають адекватну відповідь, і втрат серед армійців немає. Безробіття, зруйнована інфраструктура, непідйомні комунальні тарифи і все це під обстрілами. Так живе одне із прифронтових міст Луганської області – Щастя. Поговорити про шляхи вирішення цих проблем приїхав засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Усі подробиці далі. Засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко приїхав до мешканців фронтового міста Щастя в Луганській області. Населений пункт на лінії розмежування із невизнаною ЛНР. На центральній площі просто у натовпі політик хотів дізнатися про головні проблеми людей, які вже шостий рік потерпають від війни. Водночас представив кандидата від своєї політсили, який буде захищати інтереси мешканців Щастя у парламенті. Я для цього прийшов сюди, я постараюсь все зробити, і партія, політична сила, яку я представляю, ви знаєте її програму, головне її лозунги знаєте, головне – це мир. Потом экономика и все остальное. Естественно, тарифы, да. Когда откроют мост? Да, мост. И еще хочу сказать, если мы взяли бороться, боритесь до конца. Мы вас все поддержим. Поднимите руки, кто за то, чтобы открыть мост? Хорошо, все я. Я считаю это обращением, будем заниматься с завтрашнего дня. Будем делать. Спілкування живе віч навіч. Юрій Бойко передає мікрофон людям, які бажають висловитися. Мешканців цікавить, як встановити мир, знизити тарифи, відбудувати дорожню інфраструктуру, зруйновану війною. І перепідпорядкувати Щастя обласному центру, що дасть можливість поповнити місцевий бюджет. Іменно тут, хоч город називається Щастя, але люди страждають, тому що і тарифи високі, і війна рядом, і дорог немає.
и ВЦА вместо города. И люди говорят, что они подчиняются Новоайдарской администрации, деньги остаются там. За справками. В принципе, людей просто обижает вся эта ситуация. И мы, конечно, вернем эту город, чтобы он не только назывался «Счастье», но и люди жили счастливо. А с такими дівчатами, как здесь, конечно, это можно. Також людей хвилюють амністії для тих, хто брав участь у референдумі. Адже чимало людей зробили це під дулами автоматів бойовиків. А тим часом у регіоні в кількох кілометрах від цієї площі досі тривають бої. І ті політики, які з телеекранів там щось розказують, от пусть приїдуть сюди, в Золотое, сюди, в Зайцево, в Донецьку область, там на линии, и посмотрят, как живут люди. Потому что они доедут просто. Дорога такая, что доехать невозможно. Людей везде, особенно здесь, волнует тема мира, тема остановки войны. И это для нас ключевое. Мы всю свою политическую деятельность подчиняем только тому, чтобы остановить войну. Мы за прямые переговоры, за то, чтобы вернули наших пленных. Мы все это сделаем, потому что мы не будем бояться за рейтинги. Мы вышли уже на прямые переговоры с Российской Федерацией, выйдем с непризнанными республиками, с тем, со всеми, от кого конфликт. И мы вернем мир в страну, потому что это требование всех людей. Это ключевое, ради чего мы идем в парламент. Наостанок мешканці попросили нардепа не закривати місцеву лікарню, як це передбачено медреформою. Він пообіцяв не допустити цього, навпаки, оновити заклад. За словами мешканців фронтового щастя, вони чекають Юрія Бойка на її відкритті вже як прем'єр-міністра. Олександр Котов, Дмитро Шилін з Луганської області, подробиці телеканал «Інтер». Живуть як у блокаді. Єдину дорогу до села Єльного на Рівненщині розмили травневі зливи. Та попри обіцянки чиновників відновити шлях, ними досі не проїхати. Хто гальмує роботи, з'ясувала Сніжана Сидорук. 700 жителів села Єльне на Рівненщині добре знають, що таке блокадне становище. Уже майже місяць до села не їздять ані автобуси, ані рятувальники, ані швидкі. У нас тут люди і до родів, і з хворіє, і старі люди потребують ліків, навіть і собі поїхати, десь якогось зуби зрікувати, да, навіть вплоть до того, що нема чим виїхати із села. Продукти до місцевого магазину завозять рідко, бо доводиться об'їжджати лісами, а це понад 50 кілометрів. Саме натуральної блокаді. Люди голодають, немає ні води, ні хліба. Картошки немає, картошку затопило, по-перше. Стара закінчилася. Єдиний автошлях до села розмило дощами ще всередині травня. Утворилася глибочинна вирва. Чиновники обіцяли все полагодити за лічені дні. Та минув вже майже місяць, а дороги й досі немає. Це не комунальна дорога, не комунальна власність сільської ради. Хотіли зробити об'їзну дорогу, ця, що в нас знаходиться біля розриву цієї основної дороги. Жителі тут місцеві не дали згоди. Відновлювати проїзд між Томашгородом і Єльним брався облавтодор. Щоправда, на усних домовленостях із власником дороги Рівненською обласною адміністрацією. Були проведені першочергові роботи по укріпленню саме країв урвища. Станом на минулий тиждень адміністрація заборонила нам проводити, підрядні організації заборонили проводити тут роботи, мотивуючи це тим, що вони знайшли приватну підрядну організацію. Тепер на аварійній ділянці порається приватна структура. Підрядник запевняє, працює уже кілька днів. Завозили пісок, зараз будемо щебенку завозити. Ремонт затягнувся, визнають чиновники, бо довго торгувалися, хто ж саме ладнатиме шлях. Спершу роботи оцінили у 200 тисяч гривень, потім оголосили тендер, ціна підскочила майже удвічі. Раз проведений тендер, гроші виділені в обсязі 360-380 тисяч, я точною цифрою не володію. Але кошти виділені в достатній кількості, тому що підрядник не розпочав би роботи, якби не було виділено коштів. Поки триває ремонт, у Єльне селяни добираються полями. Загрузлі автівки час від часу витягають бульдозери, які неподалік засипають прірву. Чиновники обіцяють, дороги чекати недовго залишилося, але скільки саме спрогнозувати не можуть. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Стан українських доріг сьогодні вкотре обговорили на засіданні уряду. Доповідав керівник «Укравтодору» Славомир Новак. Усе чула Галина Якушко. Скажи, будь ласка, в ями потрапляєш? Колеса міняєш?
Саме так анонсував прем'єр-міністр виступ Славоміра Новака на черговому засіданні уряду. Володимир Гройсман поскаржився керівникові Держагентства автомобільних доріг України на те, що недавно після подорожі Україною йому довелося міняти автомобільні колеса. Я абсолютно реаліст. Знаю стан українських доріг. Більше того, їжджу по цим дорогам. Більше того, точно так же по неремонтованим дорогам їжджу і потрапляю в вибоїни. Іноді доводиться і колеса міняти. Я все розумію. Тим не менш, кількість неякісних доріг зменшується. За час роботи уряду Володимира Гройсмана в Україні відремонтували 6800 кілометрів шляхів. Це в основному автомагістралі. Гройсман запевняє, у наступні 3 роки усі обласні центри з'єднають якісні автошляхи. Крім того, уряд стимулюватиме місцеву владу створювати сучасні дороги між районними центрами. Філософія полягає в тому, що людина, яка живе в місті, в селі, в селищі, в об'єднаній громаді, вона має вийти з свого будинку, отримати нормальний тротуар, нормальну дорогу. Мають бути нормальні з'єднання між районними центрами, бо там величезна сьогодні проблема. І далі між обласними центрами, між областями. І також вихід на транснаціональні коридори. Володимир Гройсман також зустрівся з львівськими шахтарями, дав доручення профільному міністру Ігорю Насалику розблокувати закупівлі та обрати нового керівника для шахти «Львіввугілля». Галина Якушко, Геннадій Анікенко, подробиці, телеканал «Інтер». Часу до кінця цього дня. Саме стільки на виплату заборгованості по зарплаті дали шахтарі урядові та президенту. І якщо грошей не буде, гірники Львівщини погрожують іти колоною на Київ. До них готові приєднатися шахтарі із Донецької та Луганської областей. За даними гірників, заборгованість по Львіввугіллю складає більш ніж 200 мільйонів гривень. Питання виплати зарплат піднімуть і на профільному парламентському комітеті, про що заявив його очільник Сергій Каплін. У нашому паливному балансі є вугільне, і ми повинні його добувати. І я знаю точно, вивчав це питання, що ми можемо підняти на високий рівень вуглевидобувну галузь, створити єдину компанію, провести аналіз і аудит розвіданих пластів вугілля, модернізувати систему. Комітет з питань соціальної політики виносить негайно на розгляд питання подолання проблеми шахтарів і доб'ється разом з шахтарями повернення зарплати, наведення порядку у відносинах між державою і простим шахтарем. І я переконаний, що президент України не просто може, а зобов'язаний, це його була пряма передвиборча обіцянка, стати на бік шахтарів. Новітні обладнання та можливість приймати більше пацієнтів у центральній лікарні Фастова відкрили відділення гемодіалізу. Відтепер понад 20 хворих на ниркову недостатність зможуть лікуватися за місцем проживання. Більше у матеріалі. Тричі на тиждень вони приїжджають сюди до відділення гемодіалізу. На сьогоднішній день на лікування в нашому відділенні перебуває 24 пацієнта. Загалом на реалізацію проєкту витратили понад 3,5 мільйони гривень. Кошти виділили з бюджету після багаторазових запитів. До мене часто зверталися пацієнти, щоб я саме тут, у місті Фастові, відкрив відділення гемодіалізу. Ми будували відділення понад одного року. І сюди була використана також державна субвенція. Сьогодні воно відкрито, ви побачили. Ми провели і відкриття, і ревізію, бо відділення вже працює. І побачили, що пацієнти дуже задоволені. Раніше пацієнти, які страждають від цієї хвороби, вони їздили за 100 кілометрів до Білої Церкви. Ну, це було досить незручно, тому що бувало таке, що люди в 3-4 години ночі виїжджали, добирались своїм транспортом часто. Ну, ви розумієте, яке це було і фізичне, і моральне навантаження на людину. Іноді пацієнти після гемодіалізу залишаються ночувати в лікарнях. Зокрема, Альона. До відкриття центру жінка їздила на цю процедуру до Білої Церкви. Я їхала на 4-ту зміну, це на 7-8 вечора. На ночну їхала. 4 часа лежала, наприклад, вже з 9 там, до часу. Все. І там оставалось ночувати, потім сутра додому. Перекривається артеріальна магістраль. За 9 років Олена Петрівна методику лікування вивчила досконало, адже проходить процедуру 3 на тиждень. Раніше їздила у Білу Церкву. В сусідньому Василькові за лікування треба платити.
хто не місцевий, там немає, там треба платити. А хто має місцеву прописку, то безкоштовно. Ну, в Києві також безкоштовно лікують. Безплатна процедура і в новому центрі, адже всі витратні матеріали за рахунок держави. Ми отримали такі апарати. Це сучасні апарати японського виробництва, до яких під'єднується, бачите, така система, і поступає кров. Кров забирається у пацієнта, проходить очищення через апарат і вертається кров. Зараз я буду вертати кров. Загалом нове відділення у Фастові може прийняти до 40 пацієнтів. Процедуру гемодіалізу проходять також люди із сусідніх районів. Оксана Григорєва, Леоніда Борін. Подробиці. Телеканал Інтер. На Запоріжжі перші жертви курортного сезону. Лише за кілька днів літа у Кирилівці потонули троє відпочивальників. Хто має відповідати за безпеку у таких випадках, з'ясували наші кореспонденти. Кирилівські пляжі ще майже порожні, а роботи рятувальників багато. Кілька днів назад море прибило до берега Федотової коси тіло 18-річного юнака. Всі допомагали, так і не спасли. А сьогодні нова жертва. Тіло пенсіонера знайшли на центральному пляжі під час шторму. Неізвісно, як там було, але, опять же, лез шторм. Рятувальники кажуть, Азовське море привітне до відпочивальників лише на перший погляд. Яка саме небезпека? Це так звані водоверти, це так звані течії, які образуються і під час шторму, і після штормової погоди. Аби попередити нещасні випадки на воді, рятувальники чи не що 5 хвилин беруть в руки гучномовця. Шановні відпочивальці, ДСНС України попереджує, купання під час шторму заборонено. Однак на всю курортну Кирилівку, а це більше 20 кілометрів узбережжя та понад 500 баз відпочинку, таких стаціонарних постів ДСНС лише 2. Решту пляжів мають контролювати плавці-рятувальники. Один на 300-400 метрів узбережжя. Бази відпочинку економлять на життях і на судьбах людей. Чому? Не кожна база відпочинку бере собі спасателя, матроса-спасателя, який в таку погоду має стояти і дивитися, і не випускати людей купатися в таку погоду. І додає, вплинути на роботу таких підприємців неможливо. Саме плохое, мабуть, що було, це мораторій на перевірки, які в своє час наложили. Це на сьогоднішній день породило масову безвідповідальність, і люди просто працюють без документів, без всього. Тож зараз функції рятувальників на пляжах Кирилівки здебільшого взяли на себе прокатники катамаранів та водних мотоциклів. А так, коли шторм, ми ж не виходимо на воду, ми ходимо максимум, предупреждаємо свій район, щоб не лезли в воду, не купались і все. Тож виходить, стара приказка порятунок потопельників справа рук самих потопельників і досі актуальна. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці. Телеканал Інтер. Запорізька область. На лісопереробному заводі на Київщині прикордонники виявили нелегальних мігрантів. 24 вихідці із країн Африки та Азії працювали там без дозволів. Громадяни Нігерії, Камеруну, Конго та Китаю приїхали під приводом навчання у вишах. Зараз правоохоронці встановлюють причетних до цієї махінації, а на заробітчан чекає примусова депортація. Дональд Трамп відзвітував перед Конгресом про антитерористичні операції США за кордоном. Де зараз американські силовики? Із доповіддю президента ознайомився Дмитро Напченко. Цього вимагає закон. Президент зобов'язаний щорічно повідомляти конгресменам про всі операції по боротьбі з тероризмом. І відкриті, і таємні, які Збройні сили Сполучених Штатів проводять за межами держави. Звіт зазвичай письмовий, і Дональд Трамп цього року теж надіслав у Капітолій документ, з якого стає зрозумілим, де і як Сполучені Штати борються із радикальними угрупованнями. Згідно з інформацією Білого Дому, три основні цілі і основні противники штатів – угруповання «Ісламська держава», «Аль-Каїда» і «Рух Талібан». І американські підрозділи діють зараз в Афганістані, Іраку, Сирії, Ємені, Йорданії, а також у Лівані, Туреччині, Сомалі, Кенії і навіть у Джибуті і Нігері. Ці країни – зони особливої уваги. Операції в Сирії та Іраку, які США проводили за підтримки союзників, Трамп називає найбільш успішними і пише, вони підірвали можливості ІДІЛу. Цікаво, що, говорячи про Афганістан, президент зазначає, мовляв, незважаючи на всі зусилля з примирення, Сполучені Штати, як і раніше, залишаються в стані збройного конфлікту, в тому числі проти Талібану, і активні бойові дії тривають.
І цей абзац є критично важливим. Адже Дональд Трамп не приховує, він хоче забрати свої війська з Афганістану всіх до єдиного, а план його команди передбачає домовитися із талібами, передати їм владу Україні в обмін на обіцянку вибити звідти і Аль-Каїду, і ІДІЛ. Так би мовити, вибрати з двох зол менше. І цей лист в Конгрес уперше дає зрозуміти, цей план забуксував, з переговорами не все гладко. Трамп також повідомив законодавцям, де зараз американські солдати у ранзі миротворців і військових спостерігачів. Це Синайський півострів в Єгипті, сербський край Косово, а ще допомагають в боротьбі з тероризмом уряду Філіппін і розквартировані на військово-морській базі Гуантанамо на Кубі, яку влада так і не змогла або, скоріше, не захотіла закрити. Цю доповідь в Конгрес Дональд Трамп підписав із тяжким серцем. Була б його воля, він відкликав би всіх, кого тільки може, щоб заощадити. Але поки що не виходить. І ще один обов'язковий момент. Президент має повідомити конгресменам, куди ще збирається послати війська. Втім, судячи із листа, у Дональда Трампа таких планів немає, немає взагалі. І він пише конгресменам, що зараз неможливо передбачити дії, які знадобляться в майбутньому, щоб відповісти на можливі терористичні загрози для Сполучених Штатів. З Вашингтона Дмитро Ановченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». На Львівщині від початку року вже 12 людей звернулися до медиків після укусів карпатської гадюки. Один пацієнт потрапив до реанімації. Спеціальної сироватки від отрути цієї змії у лікарів немає. То як рятують людей, знає Христина Гашенко. Останніми днями до реанімаційного відділення райлікарні у місті Сколе після укусу гадюки потрапили двоє дорослих. У тяжкому стані 64-річний житель села Довбиш. Виражена блювота, пронос, постійна нудота. Пацієнт був вялий, сумливий, гіпотонія стійка. З реанімації у хірургічне відділення перевели Ганну Гнатів. Карпатська гадюка вкусила її біля власної хати, коли полола грядки. Дивлюся, там куш смородини, думаю, що там... А вона вже туди так побігла. Я замітила, то така сива, ні сива, ні чорна така. У лікарнях Львівщини після укусу гадюки лікують без спеціальної сироватки. Її в області немає. Натомість медики цьогоріч отримали від МОЗу 90 доз вакцини проти укусів змій країн Африки та Азії. Є у списку і гадюка степова. Однак рятувати цими препаратами життя людей лікарі не можуть. Кажуть, інші симптоми ураження. Лікування проходить симптоматично. Повністю симптоматичне лікування з стабілізацією перше життєво важливих показників і відповідно далі антикоагулянтна терапія, антибіотики, інфузійна терапія, дезінтоксикаційна. За рік до лікарень Львівщини з укусами гадюки потрапляє майже півсотні пацієнтів. Найважче отруту змій переносять діти, кажуть медики, тож їм найнеобхідніша сироватка. Обласні чиновники натомість заспокоюють. Загроза є завжди, але на загал вважається, що карпатська гадюка є несмертельна. З тих укусів за останні роки ми мали тільки один летальний випадок минулого року, це була дитина. Тим часом у карпатських лісах змій значно побільшало, кажуть місцеві жителі. З хати страшно виходити. Колись карпатську треба було знайти, щоб ті води, то треба було ходити довго. А тепер прошу ложі, а ліку від неї немає. Те, що отруйні змії ледь не під кожним кущем, підтверджують і науковці. Коли поля оброблялися в свій час хімікатами, їх, звичайно, кількість була набагато менше. Зараз природне середовище стало набагато чистіше. Значить, ну і відповідно їх кількість збільшилася. Найчастіше гадюки ховаються у високій траві або кущах. Тож, збираючись до лісу, варто взувати високе та міцне взуття, яке змія не прокусить. Гумаки – як варіант. Якщо гадюка усе-таки вкусила, медики рекомендують якнайшвидше викликати швидко. Не панікувати, не можна також відсмоктувати отруту чи накладати джгут. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область. На Прикарпатті скандал навколо туристичного комплексу. Керівництво Національного природного парку, якому належить популярний маєток, заявляє, що в них намагаються відібрати майно. В ситуації розбиралася Жанна Дучак. Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі дітки, шановна вчителька, я сьогодні дуже радий вас вітати у цьому чудовому мальовничому куточку наших Карпат, в маєтку Святого Миколая. Попри те, що на дворі літо, в прикарпатській резиденції Миколая багато відвідувачів з усієї України. Красиво, захватывающе, ну, нравится.
Нам подобається, а дітям тим більше. Маєток у Національному природному парку Гуцульщина розпочав роботу 2004-го. Працівники розповідають, спочатку це був лише один будинок, та за 15 років вдалося значно розширитися. Зараз на цій території освітлюються ці всі станції, ці всі атракції, які ви бачите. Це все вже збудовано парком, і це все працювали тут наші люди. І тут затрачено дуже багато сил, здоров'я, в тому числі і коштів. Маєток нині справжній ласий шматок. Вхід на територію платний, 15 гривень з особи. Екскурсія коштує 60 гривень. Лише три тут побувало більше 20 тисяч відвідувачів. Чималий прибуток дає і торгівля сувенірами. Керівництво національного парку стверджує, що місцева сільська рада намагається забрати маєток. Щоб вони виготовили генплан розбудови населеного пункту, куди включили незаконно 605 гектарів природозаповідного фонду Національного природного парку Гуцульщина, в тому числі цю територію. І вони рахують, що будівлі, які знаходяться на цих 50 сотих, тимчасові споруди, що це знаходиться вже в власності Пістинської сільської ради. Сільські депутати торік навіть ухвалили рішення про створення території маєтку альтернативного комплексу садиби Святого Миколая. І у фінансових махінаціях звинувачують саме Нацпарк. Запевняють, своїми діями намагаються рятувати маєток від передачі в приватні руки. Ми маємо рішення суддів ухвалити. На протязі всього часу там в маєтку Святого Миколая відмивалися кошти, брали вони гроші в дітей, і ці гроші не вкладали абсолютно ні в що. Маєток мав перейти у так само у приватні руки, бо згідно статуту це є три форми власності і три засновники. Домовитися про співпрацю керівництва Нацпарку сільська рада поки що не можуть. Прокуратура через суд намагається визнати рішення Пісненської сільської ради незаконними. Розгляд триває вже кілька років, і нещодавно справу знову повернули до першої інстанції. Жан Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Німці потерпають від негоди, то від спеки, то від злив. У деяких регіонах країни випав іще і град розміром із м'яч для гольфу. Про примхи літа розкаже Тетяна Логунова. Цієї ночі в Берліні було світло і без ліхтарів. Після денної аномальної спеки ураган Клаус приніс грім, блискавки та зливи. Стихія накрила увесь схід країни. Є повідомлення про підтоплені будинки, пошкоджені телефонні лінії і перерване залізничне сполучення. Через негоду на кілька годин припиняли роботу і столичні аеропорти. Керівництво літовищ з міркувань безпеки заборонило здійснювати посадку пасажирів, а також їх висадку. Тобто люди, які прилетіли до Берліна, мусили чекати в літаках, поки скінчиться гроза. Розбиті шибки, пошкоджені автомобілі і дахи будинків – це наслідки негоди у Баварії. Там випав град розміром з м'яч для гольфу. Місцеві викладають в соціальні мережі відео, зняте на мобільні телефони, щоб показати масштаби стихії. Втім, найбільший фурор в інтернеті викликали зйомки туриста з Італії, який не зміг стримати емоцій. Зараз на небі жодної хмаринки і дуже спекотно. На термометрах добряче за 30 градусів. Втім, вночі, попереджають метеорологи, знову гримітиме. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу Інтер. Единбургу із Лондоном не по дорозі. На вихід із ЄС прем'єр-міністр Шотландії сама подалася до Брюсселю на переговори. Про що Нікола Стерджен домовлялася із лідерами ЄС за спиною у Терези Мей, знає Ірина Іванова. Без офіційної підтримки Лондона, покладаючись на власні сили і зі своїми інтересами, прибула Нікола Стерджен у Брюссель. Прем'єрка Шотландії неухильно дотримується позиції. Її країна повинна залишитися у Євросоюзі. Референдум 2016 року про вихід Сполученого Королівства з ЄС був помилкою. Зараз складно хоч якось розібратися у справах Великої Британії. Але одне зрозуміло точно. Мало хто у 2016 році голосував за хаос, який нині відбувається. І що саме передбачає Брекзит, тоді не було відомо. За цих обставин було б демократично перевірити, чи по всій Британії люди готові і далі підтримувати вихід королівства з ЄС. Голова шотландського уряду не лише цікавиться думкою британців щодо Брекзиту, а й не проти провести ще один референдум про вихід самої Шотландії зі складу королівства. Перший відбувся 2014 року. Тоді більше половини виборців воліли зостатися у Великій Британії. Але це було ще до референдуму про вихід королівства з ЄС, на якому більшість шотландців забажали лишитися в Євросоюзі.
Волю народу і має на меті виконати Стерджен. На її думку, найкращим інструментом буде повторний референдум про вихід Шотландії зі складу королівства і подальше членство країн в Євросоюзі. У Брюсселі прем'єрка заявила, що Шотландія розділяє європейські цінності. Візит Стерджен в ЄС відбувся на тлі старту прем'єрської кампанії у Лондоні. Тереза Мей, тричі зазнавши поразки в парламенті зі своєю угодою про Брекзит, іде з посади. На її місце офіційно претендують 10 кандидатів, усі з різним баченням вирішення проблеми Брекзиту. Очільниця шотландського уряду не змарнувала нагоди випустити шпильку з цього приводу. Жоден з охочих очолити консервативну партію, навіть уявити складно, що хтось хоче її очолити, але це вже інша тема. Жоден з охочих очолити консервативну партію не розглядає варіанту членства в ЄС за моделлю, наприклад, Норвегії. У Брюсселі і справді обіцянки багатьох кандидатів передомовитися з ЄС виглядають наївними. Останній коментар президента Єврокомісії це підтверджує. Брюссель втомився домовлятися. Угоду про вихід переглядати не будемо. Консервативна партія вирішила вибрати нового прем'єр-міністра. І ми будемо з ним працювати, як працювали із попереднім. Це був не наш вибір, і нашої думки ніхто не питав. Поки Лондон вирішує, хто і як виводитиме Велику Британію з Євросоюзу, парламент Шотландії готує документи про оголошення нового референдуму про незалежність. За даними шотландських ЗМІ, голосування може відбутися в кінці року. Ірина Іванова, Валентин Бєліч, подробиці телеканал Інтер. Чому в Індії проводять евакуацію? За якими правилами тепер літатимуть дрони у Європі? Та навіщо британська королівська родина стригла овець? Про це та інше в нашому огляді. Автомобільна аварія за участі шкільного автобуса в Чеській Республіці. На автомагістралі він зіткнувся з фурою. У цей момент у салоні перебувало щонайменше 20 дітей. 18 з них постраждали. Особливо тяжких травм зазнав водій. Наразі всі потерпілі госпіталізовані. Причини аварії з'ясовують правоохоронці. В західних регіонах Індії лютує тропічний циклон Ваю. Сьогодні в штаті Гуджарат і на острові Діу евакуювали 300 тисяч жителів. Для них облаштували пункти тимчасового перебування. Туристам та рибалкам радять не виходити в море щонайменше до 15 червня. Ураган рухається зі швидкістю близько 100 кілометрів за годину. Метеорологи прогнозують, завтра він досягне берега. У Франції правоохоронці викрили неонацистський осередок, який планував атаки на євреїв і мусульман. Затримання відбувалися від вересня 2018 по травень 2019 року. Загалом обвинувачення висунули 5 учасникам угруповання, двоє з яких неповнолітні. У рамках розслідування слідчі з'ясували, що неонацисти, зокрема, готували атаки у мечетях та синагогах. У Гонконзі поліція застосувала гумові кулі та сльозогінний газ проти мітингувальників. Люди обурені новим законом про екстрадицію. Він дозволяє передавати підозрюваних у кримінальних злочинах з Гонконгу до Китаю. Через це десятки тисяч демонстрантів блокують урядовий квартал. А в Японії мітингарі вимагають втілення змін до закону про зґвалтування. В 9 містах країни пройшли демонстрації проти виправдальних рішень суду стосовно гвалтівників. Поправки до закону, внесені законодавцями ще в 2017 році, передбачають суворіше покарання для злочинців. Однак на практиці ці норми майже не виконують. Всесвітній день боротьби з дитячою працею відзначається сьогодні. Зокрема, у Нігерії близько 43% дітей у віці від 5 до 10 років працюють. Вони живуть у злиднях, не мають соціального захисту, тож змушені йти на роботу. За оцінками Міжнародної організації охорони здоров'я, 152 мільйони дітей піддаються ризику фізичного, емоційного та сексуального насильства. Євросоюз першим у світі запровадив правила користування дронами. Їх розробила Європейська агенція авіаційної безпеки. Таке рішення мотивоване міркуваннями безпеки. Зокрема, з червня наступного року кожен квадрокоптер підлягатиме реєструванню. Завдяки цьому можна буде запобігти ситуаціям на кшталт тих, які сталися в аеропортах Гетвік і Хітроу. Тоді безпілотники, які кружляли над литовищем майже 2 доби, спричинили справжній колапс. Через це скасували сотні рейсів. Герцог і герцогиня Кембриджські відвідали ферму, де спробували свої сили в професії стригаля. Вільям і Кейт по черзі поралися з кучерявими баранцями. Королівська сім'я зробила це в рамках візиту до місцевих громад у північному англійському окрузі Камбрія. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимо завтра.